Всім привіт! От хочу показати не просто розпаковку, а вирішив одразу їх протестувати, ці гнучкі панельки. От, ось вони. Не можу зараз показати виробітку, бо сонце повністю зайшло за тучі. От, десь оці 5 панелей по 900 Вт, по 90 Вт мали б видавати 450 Вт. Але зараз десь 45-50, не більше. Ну, бо немає сонця. Але загалом вже на сонці я протестував. Десь 80% вони дають. 350 до 400 Вт вони видають в сонячну погоду. Ну, зараз покажу розпаковку. Будемо їх розпаковувати. Це ще буде ще та задачка. Цей ящик розібрати. Але з Китаю панелі довести, мабуть, іншим способом не вийде. Це треба чимось підковернути. Цю фанеру. Так, чим її підковернути? Піду пошукаю, чим її підковернути. Будемо пробувати вскривати. Дивіться, це оце пістолетом, що, напевно, вбивали. Ну, мабуть, зручно воно так. Ну, розбирати не дуже зручно. Тримається дуже міцно. Не хочеться повністю розбирати, може ще знадобиться цей ящичок. Тому дістаю так. Ящичок. Просто, мабуть, для ваги. Значить, тут 10 штук їх в ящику. Давайте ж подивимось на цю панель. Ось така вона. Ну, такі вони дійсно гнучкі. Пластик, не знаю з якого матеріалу. Міліметр 3 десь товщиною. Отак вони гнуться. Так, давайте контакти.